Додавання солі до столової їжі пов'язане з вищим ризиком передчасної смерті та скороченням тривалості життя, незалежно від дієти, способу життя, соціально-економічного статусу та наявних захворювань. Люди, які додають сіль у їжу, порівняно з тими, хто ніколи або рідко додає сіль, завжди мають на 25% вищий ризик передчасної смерті, у 50 років. Тривалість їхнього життя скорочується на півтора роки у жінок і на 2,3 роки у чоловіків. Доброю новиною є те, що ці підвищені ризики зменшуються зі збільшенням споживання продуктів з високим містом калію, овочі та фрукти. Ці результати підтверджують пораду про те, що зменшення споживання солі шляхом зменшення її додавання до їжі може мати користь для здоров'я та збільшуватиме очікувану тривалість життя, а також що збільшення споживання фруктів і овочів корисно для зменшення негативного впливу солі. Важливо відзначити, що, хоча гіпотеза про те, що високе споживання калію. Може зменшити несприятливий вплив високого споживання натрію на здоров'я, існує вже багато років, це перше дослідження, яке оцінює взаємодію між споживанням натрію та калію на ризик смертності. Варто нагадати, що гайдлайни рекомендують споживати менше 5 грамів солі або близько однієї чайної ложки на день. Хто озброєний, той захищений. Бережіть себе і будьте здорові!